тест на бензині і зразу на газу. Це бензин. Так само коробка працює, в принципі, як і жука. Крутить і все. Але швидкість виростає. Це робота варіатора. Ну, от, розкрутили ми її до 130. Значить, це робота всіх варіаторів така. Тобто ми не чуємо включення передачі в автомобілі. Автомобіль просто тримає варіативна коробка, просто тримає оберти, але міняє співвідношення. Включаємо газ. Оберти ростуть до 6. От 5,5, 6. Швидкість виростає, оберти стоять на місці. Це варіатор плавно включає передачі. Докутимо його до 100. 140, я думаю, хватить. Це максимальні нагрузки мається на увазі при таких обертах, що можуть бути. Задача подивитись, чи немає забідненої суміші в такому режимі. Включаємо паркінг. Пишемо зберегти тест. Ну так. І порівнюємо. Відкриваємо ще одну програму. Порівнюємо просто, що в нас робило з лямбда-зондами в цих різних режимах. Карти. Оберти тут можна підняти. Що ми бачимо? Автомобіль включаємо ще бензинові і газові вприски, щоб було видно, де вони працювали. От нас лямбди в багатій суміші на бензині, весь час багатій. І дивимося, які в нас лямбди були. Лямбди було 0,69. Ну, трошки можна сказати, що лямбда бідна. Тепер включаємо вікно, автоадаптацію. Включаємо ІСА 3, включена, і адаптація в відкритій петлі. Мається на увазі не тут, а в цій програмі. ІСА 3, адаптація в відкритій петлі, обов'язково. І тестуємо ще раз. Ще не раз хватить, я думаю, комп'ютер сідає вже. Включаємо бензин. Драйв. До упора вона крутить. Щось. От 6 тисяч. Піднімає злегка оберти, тримає їх в основному на одних тих самих. Машина просто розганяється собі до 140 км на годину, без проблем. Оберти ті самі. Розвертаємося, включаємо вже газок. Зараз нас має проконтролювати повністю газовий блок, режим відкритої петлі. Ще додаємо лямбда-зонди,
Щоб було видно їх. Вони у нас фізично включені. Вольтаж. Є, зараз глянемо, чи є лямбда-коефіцієнт. Нема лямбда-коефіцієнта. Ми можемо побачити. Є вольтаж, ну хай буде. Ще раз пробуємо бензин. Відтормажуємося, щоб не пилити колодки лишній раз. Включаємо газ, хай вона переходить на газ. Пробуємо газ. Саме розганяється. Передачі вона не включає вниз, але на мощнішому моторі видно, як росте швидкість. Зберігаємо тест. Тест 2 напишемо. Берегти. Їдемо на базу, то все читати.